ми з України, всім привіт. І я отримала посилочку від компанії «Джерелі». Вже розрізала її і хочу показати вам, що маю у цій посилці. Так, ось два примірники. Антистрес. Засіб заспокійливий. Ось така грідка рідина. Має зміцнюючий ефект для організму. Знімає стрес, покращує пам'ять. Ще дуже багато різних властивостей має. Такий мірний ковпачок тут. І ось такий мірний ковпачок. Там один раз на добу вживається. Кого цікавить, більш детально я в особистих повідомленнях можу надати інформацію. Тут є інструкція, звичайно. Думаю, що досить необхідний засіб в нинішніх умовах. Об'єм його 30 мг. Так, ось такий крем з цинком протизапальний. Показання: пелюшковий дерматит, попрілості, акне, екзема, пролежні. Універсальний для всієї родини. Можна використовувати з народження цей крем. Це підходить для всієї родини. Ось такий крем з цинком. Має ось такий білий вигляд. Запаху немає. Так. Далі ось такий регенеруючий бальзам. Можна використовувати з 3 років його дітям. Укуси комарів, подряпини різні, гематоми, порізи і так далі. Тобто, ну, універсальний, знову ж таки, крем необхідний у родині, підходить для всієї родини, знову ж таки, але діткам можна з 3 років. Всюди, де є пошкодження м'яких тканин, м'якої тканини, можна використовувати. Ось такий кремчик. Так, далі. Це для суглобів. Сприяє відновленню суглобів. Дієтична добавка. Має виражений знеболювальний і протизапальний протинабріковий ефект. Сприяє зміцненню кісткової тканини. Тут 60 капсул. Якраз на місяць вистачає приймати. Так, далі. Це мультивітамінний комплекс. Тут 30 капсул. Підтримка імунітету. От. І відновлення енергетичних ресурсів організму. Така дієтична добавка. Так, мило лайм. Такий я брала, вже такої марки брала. Гель для душу. Дуже приємний, класний запах. Так, далі. Це крем-гель для інтимної гігієни. Так. 4 pH, підходить для чутливої шкіри. Це пінка для інтимної гігієни. Значить, вона підходить для всіх, для будь-якого віку. pH її 4,5, 150 мг, тут ніжна пінка ось така. Так, пакетики від Джерелі. Далі це міцелярна водичка, об'єм 200 мг для зняття макіяжу і догляду за обличчям. Так, ось така крем-олія для рук від сухості та тріщин. Від сухості та тріщин. 75 мг. У мене руки дуже сухі, це я замовила для себе. Буду пробувати і потім, звичайно, поділюся враженнями. Взагалі, всю продукцію, яку вже пробую, зніму окреме відео і поділюся своїми враженнями про продукцію. Так, це гель для вмивання. Гель для вмивання з сапропелем. Він підходить для шкіри, яка має, ми будемо говорити, проблемна шкіра, акне, дерматоз, дерматит. Ось така ось чорна така рідина. І шампунь з сапропелем теж для зміцнення і росту волосся, але також позбавляє проблем дерматиту, псоріазу на шкірі голови. Я всі засоби взяла для доньки, спробуємо і обов'язково поділюсь результатами з вами. Ось таке замовлення було. Каталоги у мене вже є. Це каталоги старі, звичайно, старі каталоги, але я замовила декілька, щоб познайомити своїх клієнтів із продукцією компанії «Джерелі», хоча б приблизно. Ціни тут ті самі, просто не вся продукція тут є в каталозі. Познайомили, щоб могли клієнти познайомитися більш детально з продукцією. Підтримуємо українського виробника, віримо в перемогу. Це буде Україна, «Джерелі», українське виробництво. З вами була Тетяна Кравцова. Підтримуємо українського виробника.